національної поліції, прокуратури області в питаннях протидії боротьби з корупцією. Факти, коли затримуються посадовці не останньої гілки рівня, це є свідченням того, що компромісу в Тернопільській області для представників синдикатів, груп всяких, які хочуть заробити на умовах війни, є неприпустимим. Саме тому факт притягнення до відповідальності і місцевого прокурора в Чорткові, і керівника госпрозахідкової структури обласної державної адміністрації, факт вчорашнього затримання військовослужбовців, котрі в умовах війни, коли вся область збирає гроші для того, щоб підтримати 44-ту бригаду, намагаються продавати пальне, то це було предметом особливої моєї уваги на протязі останніх кількох днів. Це справа. Зараз дуже важливо, щоб громадськість якраз забезпечила не тільки спостереження за ходом слідства, а й результативними відповідними вироками в судах